Віталій збирає гриби з дитинства, а от отруївся вперше в житті. 5 днів тому разом із другом вирушили на тихе полювання. Тепер лежать в лікарні на сусідніх ліжках. Ми збирали кожен рік в тому місці, в те ж час нічого нормально було. А в цьому році чомусь клімат змінюється. Лікар пояснює, причина отруєння цього чоловіка, як і інших 8, що нині лікуються у неврологічному відділенні, не поганка, а звичайний гриб, який наситився токсинами. Отравлення грибами як такового – ні. Це не отравлення ядовитими грибами, типу бледна поганка або мухомор. Це отравлення ранее съедобними грибами, які в змінившейся екологічній обстановці впитують, як губка, в себе всю гадость, яка випадає з неба і з бензобаків. Саме тому і симптоми такого отруєння зовсім інші, аніж зазвичай. Немає нудоти чи розладу травлення, просто німіють кінцівки рук та ніг. Жжение, тугоподвижність, покраснення і боль в кістях і стопах. Люди сидять от так, пальці не працюють, і, звісно, стопи. Вони не можуть стати на ноги. Любителі грибів лікуються в неврології вже 2 тижні, а руки й ноги болять і досі. Більше того, медики кажуть, що наслідком такого отруєння може стати інвалідність. Тому вкотре застерігають, збирати дикорослі гриби не варто, бо через забруднену екологію навіть їстивні перетворюються в отруйні.